Віктор Галасюк, народний депутат, голова комітету Верховної Ради України з питань політики, промислової політики та підприємництва. Гість сьогодні. Я вас вітаю, Вікторе Валерійовичу. Доброго дня. Європейський Союз ініціював переговори з Україною щодо суперечки через ліс-кругляк. Мовляв, мораторій на продаж лісу є порушенням ключових торговельних положень угоди про асоціацію між Україною та ЄС. От скажіть, що це означає для нас? Це спроба, чергова спроба Євросоюзу домогтися відміни мораторію на експорт лісу-кругляка, який ми з Олегом Ляшком і нашими однодумцями в парламенті так непросто виборювали і запроваджували. Мораторій вже діє, причому діє повноцінно, збільшив вдвічі інвестиції в деревообробну галузь. На 4 мільярди на рік виріс експорт готової продукції, півмільярда додаткових надходжень до бюджету, які йдуть на фінансування потреб суспільства. Тому відміняти його не можна жодним чином. Більш того, я вас абсолютно офіційно запевняю, що мораторій в тому вигляді, як він запроваджений, відповідає умовам участі України в угоді про асоціацію з Євросоюзом і угоду про Світову організацію торгівлі. Тобто це те, що відбувається, це по суті політичний тиск. Жодних юридичних підстав для відміни мораторію немає. Він захищає українську екологію, він сприяє розвитку української деревообробки і промисловості, тому треба його не просто зберігати, а посилювати. Саме тому ми, до речі, з Олегом Ляшком і колегами, і комітетом промполітики і підприємництва зареєстрували законопроект на захист українських лісів, який передбачає також повну заборону експорту дров з України. Тому що сьогодні під виглядом дров, на жаль, вивозиться ліс-кругляк контрабандою, незаконно. Так. І це руйнує українські ліси, нашу природу і руйнує українську промисловість. Тому ми наполягаємо на забороні, і комітет промполітики і підприємництва підтримав це одноголосно, тому будемо запроваджувати в парламенті перекривати контрабанду. Більш того, подивіться, сьогодні машина дров коштує більше 10 тисяч гривень. Як людям, які отримують фантастичні, драконівські, несправедливі платіжки за газ і хочуть перейти на дрова, не дають навіть це зробити через ці драконівські ціни. Тому зробимо, щоб дрова в Україні були дешевшими, щоб ліс-кругляк не їхав під виглядом дров за кордон, а перетворювався в меблі, в папір, в пелети і давав тепло українським оселям. Давайте про торгівлю з Китаєм. Нещодавно на найвищому рівні Україна та Китай домовилися про товарообіг між країнами на 10 мільярдів доларів. Це на рік. Яка частка нашого експорту і взагалі чим ми можемо запропонувати Пекіну? Знаєте, дуже сумнівний рекорд, яким хвалиться міністр економіки, оцей рекордний товарообіг з Китаєм. Я вам хочу показати, що цей товарообіг означає. Ви подивіться, експорт, те, що ми продаємо в Китай, по суті, на тому ж рівні навіть скорочується, зато імпорт зростає фактично на 30%. Тобто, зростання товарообігу, воно продиктовано тим, що китайці більше продають в Україну, а не ми продаємо в Китай. Це абсолютно неприйнятно, бо це означає крадіжка робочих місць українських виробників, українських промисловців, це крадіжка українського добробуту. Тому треба не товарообіг з Китаєм збільшувати, а збільшувати експорт товарів українського виробництва. На жаль, Мінекономіки і уряд роблять протилежне. До речі, одна з таких великих імпортних афер, яку ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії зірвали в парламенті, це була спроба закупити в Китаї на 500 мільйонів доларів США гідротурбіни. Такі самі гідротурбіни, які виробляє Харківський Турбоатом, тільки Харківський Турбоатом ще краще робить. 500 мільйонів доларів – це 5 років роботи Турбоатому. Ми не дали провести цю імпортну угоду, цей контракт, цю аферу і зберегли робочі місця на Харківському Турбоатомі. Так ми будемо робити і надалі. Це принципова політика, яку сповідує наша політична сила Радикальної партії. Вікторе Валерійовичу, і все ж таки, для глядачів, що ми можемо запропонувати Пекіну? Я думаю, що Пекіну, як і всім іншим країнам, треба пропонувати продаж не сировини, не агротоварів без жодної обробки, там зерно, там чи промислових якихось там руди і так далі, а пропонувати готову продукцію, перероблену продукцію, харчова промисловість, машинобудування і інше. Для цього команда Олега Ляшка розробила промисловий пакет реформ. Це індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, купуй українське, плати українцям. Це дозволить підняти українську промисловість і наповнити торгівлю із Китаєм і з іншими країнами не сировиною, а продажем готових товарів. Це дозволить підвищити зарплату і пенсії українців не на відсотки, а в рази. І це єдиний успіх, рецепт успіху і перемоги. Дякую. Віктор Галасюк, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, відповідав на запитання сьогодні.